про обстеження, які рятують життя дітей. Поговоримо детальніше зараз із Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я із питань цифрового розвитку. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. З минулої осені в Україні для новонароджених проводять розширений неонатальний скринінг. Для порівняння, раніше перевіряли дітей на 4 хвороби, зараз на 21. А чи всім необхідне саме розширене дослідження? Наскільки виявилось виправданим та ефективним нововведення? Які результати його? Ну, насправді, незважаючи на те, що в країні триває повномасштабна війна, ми удосконалюємо нашу медичну допомогу і медичну сферу, і, власне, впроваджуємо ті рішення, які є в провідних країнах світу. І проведення розширеного скринінгу – це саме те рішення, яке дозволяє ще на ранніх етапах життя дитини виявити спадкові захворювання. А, власне, до моменту минулого року в нас була перевірка на 4 захворювання. З осені минулого року ми запустили дослідження на 21 рідкісне орфанне захворювання. Власне, це дозволяє ще в перші етапи життя виявити таке захворювання і вже надавати необхідне лікування для того, щоб або зменшити симптоми, або щоб повністю дитина одужала. І за цей період ми маємо вже і закуплене дороговартісне обладнання для лабораторій, і відкриті 4 центри скринінгу з центрами, власне, в Києві, у Львові, Харкові та Кривому Розі. І було проведено понад 100 тисяч досліджень. На жаль, ми маємо також і 154 уже позитивні підтверджені випадки по захворюваності дітей. Угу. Тобто причиною змін стало саме от намагання доєднатися до, так би мовити, цивілізованих світових протоколів, чи не так? В тому числі, і дуже важливо, що на ранніх етапах виявляти захворювання, тому що як тільки його затягується період, тим важче лікувати власне дитину. Наприклад, ми маємо випадок, коли на Івано-Франківщині у маленької дитини Максима було виявлено імунодефіцит, і власне у 2 місяці дитині вже було проведено трансплантацію кісткового мозку, і це дозволило врятувати життя. Тобто, чим раніше виявляється захворювання, тим швидше можна дати необхідну допомогу. Угу. І що нам вдається дослідити зараз? Які етапи має скринінг? Розкажіть, будь ласка. Власне, в перші години життя, перші 48-72 години життя дитини, лікарі запитують згоду батьків на проведення розширеного скринінгу. Якщо така згода надається, то проводиться скринінг, забираються зразки крові в новонародженої дитини і передаються, власне, до лабораторного центру, той, який територіально закріплений за тим чи іншим регіоном. Далі в лабораторії вже проводиться дослідження і, власне, якщо негативний результат, то все добре, інформування батьків не проводиться. Якщо позитивний результат, тоді проводиться повторне дослідження уже медико-генетичного центру для того, щоб підтвердити, що справді таке захворювання є. Якщо позитивний результат повторно підтверджується, тоді уже інформується батьків і, власне, закріплюється лікар, який лікуючий, який супроводжує дитину, і надається необхідна допомога, підтримувальна корекція або терапія для того, щоб зробити все максимально, щоб дитина така одужала. Угу. А наскільки, як би мовити, яка статистика одужень? Наскільки ймовірно, що якщо у дитини на дуже ранньому етапі виявлять якусь патологію, захворювання, наскільки ймовірно, що ця дитина одужає? Ну, така ймовірність досить висока, власне. Такі симптоми можна або повністю, або частково нівелювати. І також ми розуміємо, що є різні види орфанних захворювань. Так само можна і відправити на лікування за кордон або інші заходи вжити. Але дуже важливо якраз оце раннє виявлення на перших етапах життя дитини. Угу. Чи потрібно спеціально давати якусь згоду батькам? Чи потрібно записуватись кудись? Чи це автоматично буде зроблено у роддомі, скажімо? Ну, власне, згода є обов'язковою, тому що без згоди батьків таке дослідження не проводиться, але дуже важливо, що ця послуга є повністю безоплатною, держава покриває в рамках програми медичних гарантій цю послугу, тому, ну, досить важливо, що також інформувати батьків, що це саме для здоров'я дитини є важливий етап.
І тому ми впровадили і закупили обладнання, і впровадили автоматизацію процесів. Власне, всі дані також фіксуються і в електронній системі охорони здоров'я. Є обмін даними між різними закладами і центрами для того, щоб власне спростити ось цю бюрократичну процедуру. І такий обмін і доступ даних був в лікарів різних закладів. Яким є приклад європейських країн і взагалі закордонних держав? Чий приклад найбільш вдалий? Який приклад вас надихав, тих людей, які над цим працювали? Ну, власне, є і країни, де проводиться уже близько 60 і навіть більше досліджень, власне, на 60 і більше хвороб орфанних. В Україні, як ми говорили, з 4 ми розширили до 21 орфанного захворювання, але, власне, хочемо, щоб ця кількість і надалі збільшувалася. Для цього нам потрібно, звісно, і ресурси, і додаткове лабораторне обладнання, яке є досить дорогим, але я думаю, що поетапно ми також рухаємось до того, щоб такі нововведення впроваджувати. Навіть незважаючи на воєнний стан, ми розуміємо, що такі рішення можуть рятувати здоров'я та життя наших дітей. Чи є у нас партнери? Нам хтось може допомогти, наприклад, з обладнанням? Звісно, я думаю, що ми можемо звертатися в тому числі і за допомогою, і за різним донорським фінансуванням для того, щоб такі рішення впроваджувати. Поряд із тим, перший етап ми запускали виключно за кошти державного бюджету, тому що саме за рішенням було передбачено таке фінансування на закупівлю обладнання. Чи в усіх регіонах зараз проводиться дослідження? Які є обмеження? Чи взагалі йдеться про дослідження у найбільш гарячих регіонах? Власне, ми запустили вже на всі території України, тобто такі забір крові і дослідження проводяться у всіх регіонах нашої країни. А звісно, що виключенням є тимчасово окуповані території, тому що там ми не маємо доступу і можливості якісно організувати процес, тому що, звісно, зрозумілих причин поки що ми не можемо там запустити, але дуже чекаємо нашої перемоги і звільнення цих територій, щоб і також там запустити скринінг. Також є логістичні рішення, власне, для того, щоб вчасно доставлялись зразки з різних регіонів до лабораторій. Є логістичний партнер, і, власне, такі послуги ми також оплачуємо, щоб зразки крові на тест-бланках передавалися до лабораторних центрів. Українці, я думаю, що вже дехто, можливо, навіть звик до постійних нововведень, які полегшують, може, навіть і покращують, дай Бог, життя. Що існує в планах? Як буде розвиватися ця програма чи цей напрямок, як правильно сказати? Ну, власне, зараз ми хочемо, окрім того, що ми запустили скринінг, удосконалити також процес, який стосується лікування орфанних захворювань. Зокрема, цьогоріч вперше по договорах керованого доступу почали закупляти засоби, які необхідні для лікування СМА. І ми плануємо розширити перелік таких лікарських препаратів. Вони є дуже дорогі. І, власне, вперше в нашій країні за кошти державного бюджету вони почали закуплятися. І плануємо розширити цю програму для того, щоб підтримувати діточок, які мають, власне, і діточок, і дорослих людей, які мають такі захворювання. Це такий стратегічний план на перспективу. Ну і ще одне питання маю. Які все ж таки корективи, якщо вони є, внесла війна? Тому що, ну, ми знаємо, що левова частка бюджету зараз витрачається на війну, і це логічно, абсолютно правильно і нормально. Чи все нормально з фінансуванням ваших програм? Власне, у нас є програма медичних гарантій. Це центральна програма, в рамках якої фінансуються послуги медичні, що надаються закладами охорони здоров'я. Поряд із тим, звісно, що ресурси цьогоріч у нас зменшилися, зокрема на 20%, і фінансування в тому числі відбувається за рахунок саме підтримки міжнародних партнерів. Тож ми змушені були також переглядати і дивитися, що в нас є першочергове і пріоритетне по медичних послугах, що має покриватися зі сторони держави. І, власне, оці пріоритети, які стосуються в тому числі і реабілітації, і пакетів по інфарктах, по інсультах, по інших видах допомоги, власне, вони забезпечаться на тому рівні, який необхідний для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. Пані Марія, я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, і за той час, який ви нам приділили. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Була у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.
Йдемо далі. Могли об'єднатися проти західного світу, а натомість втрачають порозуміння між собою. Китай і Росія.